на курнику вже одним. У нас ще є жабник. Зелененький такий. Але все одно ввечері приємно над водою хоч трошки посидіти. Спокійно. Собака не заважає, а кіт з нами знову не пішов. Одна риба тільки то така сьогодні. Неспокійна. Так і скаже, так і скаже. Ой. Риба є сьогодні не по тебе. А в нас тут додалося трохи. Сусідсько, який в нас довгий білий ніс. Да? Прямо шнобель, можна сказати. А вушка як стирчать. Ну, да? Прийшов хтось і розмовляє. Йо, мамку прив'язали, я ж можу їх втекти. Будеш втікати? Ні? Не піду я нікуди, не каже. Дядька може і нічого, але тут собаки лазять. Що думаєте? Це одне, а оце хто у нас там на горі скаче? А там ще одне. Урожай, коротше. Автопарк. Де? На всі випадки життя. Ну, може, щось треба підлатати трошки. Так, поїдем. Давай тільки кобилу і вперед. Це вже третє. Третій ставочок, для якого ми сидимо. Це, бачите, люди згубили. Тіксон, бери. Бери. Бери, поплавай. Бери, поплавай. Іди сюди. Дивись, яка фігня у нас. Надягай. Надягай, що ти? Що ти, собака? Не хоче собака. Туди повернувся, сюди повернувся, видно чуже село. Да. Да, пес. Вдягай тобі, пес. Останній раз кажу. Ми підемо зараз далі. Там діти є, собак нема. Так що нема що робити такий страшний вигляд. А діти, мабуть, прийшли за своїм. Ну, ти хорошо, що ти не взяв. Діти візьмуть, будуть плавати. Тут маю зауважити, що є певний естетизм у цьому куточку. Тут бетонні брили, такі шатри. Річка невеличка, тут шлюз, тут ще один шатер біля шлюзу. Ну, красиво. Да, Діксон? Діксон теж одобряє. Ну, як вам така композиція? Красиво ж, правда? Красиво стоїмо. Ну і сидим красиво. Які у нас бувають зустрічі. Чого ти злякалася проводочки і вивтекла? Ну чого? Так би з нами гуляла. Да. Ми б пішли не на жабника, а на курника. Да, вон так. Машини страшні їдуть. Вон, собака вже злякався. Біжи додому вже. Біжи. Проїхала машина. Можемо далі піти. Все. Пішли вон до Бузьки. Пішли Бузьку пошугаємо. Вже краще до касі не ліз. Що, звірюки?
Що звірюки малі? А ви два тут сидите. Айо, кагал. Кагал. Красавці. Красавці. Ага, такий таким кущем колоритним пристроївся. Прямо за глядіння. Да, бусин? Який ще вам до нас іде? З цієї сторони, от що буває, якщо яблука не підрізати. Де? Де? Hello. Да, бучка? Бучка-катюшка. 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 Так от я сижу. Я сижу. І ходіть тут біля мене. Знімаєте, не знімаєте. Таке ваше котяче царство. Пішли додому. Пішли додому. Поїмо. Щоб ви думаєте, що це все? Це не все. У нас тут ще котів цих. Ще десь одна ховається. Може, городські не дуже розуміють, як виглядає гілка, яка падає з великого дерева. Але Кася нам зараз все покаже, все розкаже. Да, кіщон? Да. Каже, оте ми, оту гіляку. Кася каже, оту гіляку у пічку треба. А цю гіляку куди? Де ж у пічку? Чи Кася буде кіхті на ній точити? Чи що? Чи що? От що? Капшо.